три області на порозі червоної зони. В уряді лякають посиленням обмежень і наполягають на вакцинації. Напад на журналістів схем. Двом фігурантам оголосили підозру. Голова Укрексімбанку склав повноваження. Безголова рада. У парламенті замість законотворчості – кадрові суперечки і офшорні балачки. На годинниках 17:40 пропонуємо вам добірку головних новин на цю пору. Мене звати Ольга Сас. Вітаю. До червоної зони вже цього тижня можуть потрапити Харківщина, Запоріжжя та Херсонщина. Про це заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Відповідно, кінотеатри, кафе, ресторани, спортзали, театри та інші громадські заклади зможуть працювати лише, якщо їхні співробітники та відвідувачі 100% вакциновані. А перевіряти на наявність COVID-сертифікатів матимуть право не тільки підприємці, а й поліція. Це стосується і освітніх закладів. В червоній зоні карантину освітні заклади будуть працювати офлайн, тобто очно, лише якщо колектив буде мати 100% повністю вакцинованих працівників. Відповідно, садочки і перші-четверті класи продовжать працювати в звичайному очному форматі, так само, як і спеціалізовані заклади, але безумовно, там потреба буде, щоб колектив був на 100% вакцинований, аби убезпечити дітей від зараження і важких випадків. Загалом, станом на сьогоднішній ранок, показникам помаранчевої карантинної зони відповідають уже 11 областей України. До посилення карантинних обмежень уже готується столична влада. Зокрема, планують зобов'язати відвідувачів державних установ мати із собою сертифікат вакцинації або негативний ПЛР-тест. Рівень захворюваності на ковід в країні дедалі зростає. За попередню добу понад 12,5 тисяч нових інфікувань. Від ускладнень померло 320 людей. Ушпитали майже 4 тисячі хворих. Та, схоже, тривожна коронавірусна статистика третьої хвилі вже не лякає українців. Як дотримуються карантинних заходів у Запоріжжі, перевірили наші кореспонденти. Денне зростання кількості інфікованих змушує фахівців Держпродспоживслужби посилити контроль за дотриманням у місті карантинних вимог. Вони вирушають у рейд і починають перевірки із закладів швидкого харчування. Порушення помічають уже з порогу. І контролюйте, будь ласка, наявність ваших працівників на робочому місці маски обов'язково на даний час. І, будь ласка, заповнювання журналів температурного скринінгу. Усі порушення типові – недотримання маскового режиму, дистанції тощо. Штраф від 100 до 400 гривень. І це не надто лякає. Повинно бути не скільки сума штрафу, а скільки свідомість кожної людини. Тобто це, перш за все, здоров'я працівників закладів та відвідувачів, які заходять до цих закладів. Та законослухняності, кажуть комерсанти, бракує не лише їм. Ну, напевно, прекрасно знаєте, що не всі люди адекватно реагують на прохання вдягнути маску. Навіть декілька разів і охорону викликали, тому що дуже яро відстоювали позиції, що немає ніякого коронавірусу, це все заговор. Утім, медики іншої думки. По даним наших дослідувань, превалирує штам Дельта, і причому цей процент, він достатньо високий, він достигає 98%. От саме з цим, з агресивністю цього штаму, ми зв'язуємо те, що обострення епідситуації наступило раніше предполагаємого строку. Та маски спущені навіть у тих, хто годинами сидить з температурою в черзі до сімейного лікаря. Жену я привез, вместе з женою. Жена плохо себе чувствує. А про дотримання маскового режиму в транспорті годі й говорити. Ну, я одягаю маску, якщо багато людей, а якщо мало, там 20 чоловік, ну, вони вдіть. Зараз у нас і в автобусі, і в магазинах ніхто не носить маски, немає ніяких абсолютно передостеріг у людей, вони вже нічого не бояться. Схоже, невтішна статистика наразі лякає тільки лікарів. Кажуть, у реанімаціях уже бракує вільних ліжок. Ісходя із того, що ми бачимо, так, вакциновані люди теж можуть заболіти. Но, по крайней мере, нет у нас ни одного пациента в реанимации вакцинированного. Тож медики закликають вакцинуватися, адже на сьогодні це єдиний дієвий захист від коронавірусу та його наслідків. Артем Антоненко, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини телеканал Інтер, Запоріжжя.
На фронті від початку доби два порушення режиму тиші. Незаконні збройні формування відкривали вогонь зі станкових протитанкових гранатометів поблизу селища Нью-Йорк. Зі стрілецької зброї атакували оборонців Новолуганського. Минулої доби внаслідок ворожого обстрілу одного армійця поранено. Супротивник бив із гранатометів у напрямку Новотошківського, Трьохізбанки та Красногорівки. Українські бійці відкривали вогонь у відповідь. З позицій наших захисників – Руслан Сміщук. Тут все. Оце, як ви бачите, різні осколками. Посічені залізом дерева, вирви на землі – це наслідки чергового обстрілу армійських позицій поблизу Попасної на Луганщині. Приблизно в 7:30 ранку нас почали обстрілювати великими калібрами, 120 і більше. Це приліт артилерійського снаряду від НОНи. Це 120-й калібр. Їх десь до нас прийшло штук 13, напевно. Два або три не розірвалися, один знешкодили сапери. Ось так стріляє «Нона» – самохідний комплекс ще радянського зразка, розрахований на мінометні боєприпаси. На початку війни ворог часто стріляв з такої зброї прямо із житлових кварталів. Невдовзі після обстрілу з «Нони» ворог ударив по армійцях керованими протитанковими ракетами. За словами вояків, цього разу якимось модернізованими, адже зазвичай вибухи від ПТУРів менш потужні. Виход інтересний. Тобто виходу ми практично не чули, а приход, я чесно скажу, це навіть не ПТУР влетів, це було слон як міномет. Я навіть не зрозумів, що це ПТУРи, чесно скажу. Нерідко прилітають на наші позиції так звані гібридні боєприпаси, зроблені з гранатометного пострілу та мінометної міни. Це наш музей бойової слави, оце той називаємий перекрут. Це старий вже перекрут місячної давності. Ну, от такого плану він перекрут. Тут 80-та міна, двигатель, все. Вистріл з РПГ летить на 1,5 до 2 кілометрів летить. Такі снаряди досить підступні. Постріл з гранатомета тихіший, ніж у міномета. І цілить точніше. Можна використовувати міномет, а стріляти з РПГ. Тобто стрілок бачить, куди стріляє, вивірено, взвішено, стріляє по позиції і попадає туди, куди в принципі йому треба. Якщо хороший стрілок. Якщо навіть поганий, то 80-та міна має розльот осколків великий, ушкодження попадають дебелі. Що ж до загальної ситуації на фронті, минулої доби супротивник щонайменше 6 разів гатив по армійських позиціях із різних видів озброєння. З Луганської області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». У справі про напад на знімальну групу «Схем» двом особам оголосили підозру. Наразі встановлюють їхнє місце перебування. Про це повідомила речниця Київської міської прокуратури Надія Максимець. Нагадаю, зранку голова правління державного «Укрексімбанку» Євген Мецгер повідомив, що складає повноваження на час проведення слідчих дій. Скандал, нагадаю, зчинився після нападу охорони банку на журналістів програми «Схеми». Медійники саме брали інтерв'ю у Мецгера, і йому не сподобалося одне із запитань. Посадовець наказав охоронцям забрати в журналістів камери і знищити записи. Згодом, щоправда, їм вдалося відновити кадри нападу і оприлюднити їх. Мера Одеси Геннадія Труханова та кількох посадовців підозрюють у причетності до злочинних дій, спрямованих на заволодіння земельними ділянками в місті. 5 підозр у межах розслідування кримінального провадження підписала генпрокурор Ірина Венедіктова. Про це вона повідомила на своїй фейсбук-сторінці. Реальне заволодіння землями фігуранти справи називали чомусь орендою, зазначила Венедіктова. За її словами, згідно з експертними висновками, збитки для міського бюджету становлять понад 500 мільйонів гривень. Поки що без результатів. 2 тижні розслідування резонансного вбивства черкаського кримінального авторитета, а в правоохоронців і досі більше запитань, аніж відповідей. Нагадаю, Михайла Козлова застрелили 22 вересня в кав'ярні. Кілера бачили десятки людей. Проте йому вдалося безслідно зникнути. Більше деталей розповість Станіслав Кухарчук. Уже 2-й тиждень працівники кав'ярні не можуть оговтатись від зухвалої стрілянини, під час якої вбили їхнього відвідувача. Загиблий Михайло Козлов щоранку пив тут каву. І саме на цьому місці на нього напав кілер. 2 людей у камуфляжі пострілами вгору відсікли охоронців Козлова вигуками «Працює СБУ». Один забіг до кав'ярні, випустив 2 автоматні черги і швидко втік.
За рогом на озброєних нападників чекала машина. Через годину після стрілянини її знайшли спаленою за 1,5 кілометра від місця злочину на березі Дніпра. В салоні був автомат Калашникова та гвинтівка М4, з якої й був застрелений Козлов. Ці непролазні хащі неподалік долини Троянд – найулюбленіше місце відпочинку черкасів. Це видно навіть по кількості сміття на березі. Саме тут нападники спалили свій автомобіль і за однією з версій слідства втікли з міста саме Дніпром. Звідси до лівого берега моторним човном всього 20 хвилин ходу. Серед безладу та сміття відшукати бодай які сліди вбивць правоохоронцям так і не вдалось. У тому, що кілери втекли водою, у пана Валерія жодних сумнівів. У цей час він саме вигулював на березі собаку. Навіть прохожих не було. Не то, що там, я просто удивився, думаю, за цілий день нікого не було. То машини ганяють туди-сюди, люди бродять, знаєш, собачники гуляють. А це взагалі нікого. Сьогодні на брифінгу правоохоронці наголосили, що вбивство було ретельно сплановане, а його виконавці колись, ймовірно, були причетні або до правоохоронних органів, або до Міноборони. Також показали відео із ймовірним спільником убивць. Вона знаходилась безпосередньо у місці скоєння злочину до того, як туди приїхали злочинці, і зникла з місця після того, як вони здійснили напад. Ми можемо вважати, що це свідок, але також ми можемо і перевіряти, що ця особа координувала їх дії, да, підсвічувала відповідну інформацію, що відбувається. Загалом правоохоронці вже дослідили відео з понад 300 приватних вуличних камер. Та поки що жодних результатів. Полегшити роботу слідчих могла би міська програма спостереження «Безпечне місто». Та черкаська влада вже рік зволікає з її впровадженням. Станіслав Кухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал «Інтер». Черкаси. Без голови, без порядку денного і, відповідно, без плідної роботи. У парламенті нова серія спікеріади. Гадали, кого призначити замість Разумкова, збирали голоси, а голова «Слуг народу» принагідно зізнався у володінні офшором. За роботою депутатів стежила Ксенія Барвіненко. Парламентська зала. 10:00 ранку. Засідання розпочинає віце-спікер Руслан Стефанчук. Тимчасовий головуючий на час усунення Разумкова. Останнього в Раді не видно. Крісло порожнє, у системі не реєструвався. Хоча передав такий собі привіт журналістам. Скасував усі заборони щодо пересування кулуарами. А от депутатам, на відміну від медійників, не так радісно, бо ж порядку денного немає. На жаль, ми втрачаємо цілий парламентський тиждень, а я нагадаю, що у нас великі виклики і гроші для підприємців, і гроші для субсидій, і питання коронавірусу, і питання економіки. Є велика кількість законів. Але, тим не менш, зараз парламент буде заблокований. Тож депутати складають плани на завтра. Завтра день розпочнеться з відсторонення голови Верховної Ради і обрання нового голови Верховної Ради. Я думаю, скоріш за все, що це засідання буде вести хтось із депутатів «Слуги народу», бо пан Стефанчук не може вести, оскільки у нього конфлікт інтересів, і пані Кондратюк відмовилась. У фракціях поза монобільшістю пропонують своїх кандидатів. Гео Лерос, він так само вигнаний з вашої фракції, як ви зараз виганяєте з команди пана Разумкова. Другий, Юрій Корявченко, він, знаєте, зажигав в кварталі, а тут ми його жодного разу не чули. Ми дуже хочемо, щоб він вів це голосування. І третє, Олексій Гончаренко. Ну давайте хоч раз теж опозиція проведе таке важливе засідання. Я думаю, що найбільш підготовлена людина в цьому парламенті – це Андрій Поробій, щоб вести засідання. Та свій вибір нардепи зупинили все ж на очільникові податкового комітету. Керівництво фракції запропонувало, ми обговорили можливість такого. Я сказав, що якщо можна, я б цього не робив, але якщо не можна, то безперечно зроблю. Партія сказала, треба, комсомол відповів, є. Нового голову парламенту планують призначити в п'ятницю. Найімовірніше, центральне крісло посяде Руслан Стефанчук. Та чи знайдуться голоси в депутатів і за відставку, і за призначення? Слуг народу, власних голосів немає. Чим вони будуть розраховуватись за це, ми з вами побачимо по бюджету, я думаю. Бо розраховуватись вони будуть не власним коштом, а коштом всіх громадян України. Бо ж власні гроші за команди надійно сховані, принаймні в одного з них. Голова фракції «Слуг» Давид Арахамія визнав, має офшор, традиційно записаний на дружину. Проте нічого протизаконного в такому підході до зберігання грошей не вбачає.
Це нормальний процес, тому що я вам про це скажу. Є негативна сторона офшорів, а є позитивна сторона офшорів. Позитивна сторона? Ні, я маю на увазі, що позитивна сторона офшорів то є в те, що це міжнародна, зазвичай міжнародна юрисдикція, а далі є негативна річ по офшорах. Це потенційно якісь маніпуляції з податками. Ось цим треба боротися. І нагадав про антиофшорний закон, ухвалений монобільшістю. Щоправда, набере чинності він лише з нового року. Ксенія Барвіненко, Володимир Самченко, Олексій Шматов. Новини, телеканал «Інтер». У Європі новий історичний рекорд. Ціна на газ підскочила до 1900 доларів за тисячу кубів. Таку вартість брокери зафіксували на торгах у Нідерландах. Газова тема навіть змінила порядок денний Балканського саміту. Втім, завершився він без конкретики і щодо членства західно-балканських держав у ЄС, і навіть без надання їм безвізу. Більше подробиць у Олени Абрамович. Цей саміт називається Балканським, бо на ньому держави Євросоюзу планували обговорити членство Західних Балкан у ЄС. Зібралися лідери 27 країн-членів у Словенії. Саме ця держава нині головує в ЄС і робить усе можливе, щоб просунути балканське питання. Ми хочемо наголосити, Західні Балкани належать до ЄС. І ми хочемо, щоб вони були в ЄС. Ми з однієї європейської сім'ї. У нас спільна історія, спільні цінності. І я глибоко переконана, спільне майбутнє теж. Та попри такий гучний вступ, лідери швидко перейшли до нагальніших тем. Як бути зі США після скандалу довкола підводних човнів для Австралії, які мали будувати французи, але угоду перехопили американці? І що робити з рекордними цінами на газ? По-перше, нам треба перейти до спільної закупівлі газу, адже разом ми сильніші. Так само, як ми це зробили з вакцинами, що дало нам змогу гарантувати рівний доступ до препаратів для всіх жителів ЄС. По-друге, нам потрібно переглянути систему ціноутворення на європейському енергетичному рівні. Обговорення газового питання затяглося далеко за північ. Вже сьогодні вранці взялися за тему Балкан. Та результати, а точніше їх відсутність, були зрозумілі ще до саміту, пишуть західні ЗМІ. До розширення не готові дедалі більше країн ЄС. А через побоювання напливу мігрантів у Брюсселі вирішили відкласти навіть питання безвізу. Минуло понад 3 роки відтоді, як Європейська комісія вдруге рекомендувала лібералізацію візового режиму для громадян Косова. І це несправедливо і нечесно щодо жителів нашої країни, які зазнали чималих страждань. Членство Балкан у ЄС до 2030 року – це все більш примарна перспектива, пишуть західні ЗМІ. Жодних конкретних дат на саміті не назвали. Натомість лідери ЄС оголосили про новий пакет фінансової допомоги для регіону на реформи. І нагадали про, цитую, безпрецедентні суми, які вже були інвестовані в регіон. Олена Абрамович, Олег Невідомський, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Витік нафти на узбережжі Каліфорнії може призвести до катастрофічних наслідків для природи. У Конгресі звернулися до президента Джо Байдена із закликом запровадити у штаті надзвичайний стан. Це дозволить залучити державні кошти для подолання наслідків витоку. Нагадаю, минулої суботи на нафтовій свердловині в Каліфорнії сталася аварія. У води Тихого океану потрапило приблизно 3 тисячі барелів нафти. У прилеглих районах закриті всі пляжі, заборонено ловити рибу. Нині на місці працюють надзвичайники. Найновіше місце на планеті створив вулкан на іспанському острові Ла-Пальма. Так місцеві жителі прозвали територію площею майже 33 гектари, повністю вкриту лавою. Раніше на цьому місці був місцевий пляж, один із найулюбленіших для серфінгістів. Нині контролюють, щоб туди ніхто не наближався, оскільки контакт лави з солоною водою може спровокувати токсичні викиди. Нагадаю, вулкан Кумбрев'єха почав вивергатися 19 вересня і зруйнував понад 1000 будівель. Лісові пожежі знову охопили Туреччину. Розгорілося в курортній провінції Мугла. Для боротьби з вогнем доправили 10 бульдозерів, 70 цистерн з водою і 5 автівок швидкого реагування. З повітря гасити полум'я допомагали 3 літаки і 16 гелікоптерів. За словами міністра сільського господарства Туреччини, пожежу локалізували. Що її спричинило, встановлюють правоохоронці. Кіберпроблеми, причини і висновки. Американський уряд остаточно підтверджує, минулий глобальний збій у роботі соцмереж і месенджерів стався не через кібератаку. Фейсбук тим часом відновлює роботу, а його засновник повертає собі втрачені мільярди. Що заявляють у Вашингтоні і що відбувається у штаб-квартирі самої компанії? Дмитро Онопченко про останні події і заяви.
У каліфорнійській штаб-квартирі Фейсбуку в передмісті Сан-Франциско Менло Парку відновили роботу головного офісу. Хоча людей і небагато. Частина і досі постійно працює з дому через ковід, а частина після подій останніх днів вирішила не ризикувати і теж перейшла на онлайн-режим. Біля будівлі навіть репортерів вже немає, адже компанія принципово не робить публічних заяв все письмово. Проте заяви все ж таки пролунали, але від представників уряду. Інтерв'ю газеті Washington Post дала керівниця структури, яка відповідає за кібербезпеку країни. З огляду на всі факти, це не була атака зловмисників чи хакерів. Насправді це помилка конфігурації, тобто технологічний збій. Але, мовляв, це всю американську систему кібербезпеки на вуха поставило. Це доволі масштабний кіберінцидент. Ми відстежували ситуацію і контролювали критичні інфраструктурні об'єкти, які могли бути потенційно уражені. Агентство не збирається штрафувати Фейсбук за криворукість. Компанія і так підраховує збитки. Хоча Цукерберг і зміг повернути третину із 6,5 мільярдів доларів, які він втратив через глобальний збій. За даними Forbes, за вівторок статки засновника соцмережі, за підсумками біржових торгів, зросли майже на 2,5 мільярди. Проте він так і залишається на 6-й сходинці в рейтингу найбагатших людей світу, хоча до цього був на 4-й. Самі соцмережі, а головне месенджери, сьогодні вже працюють в нормальному режимі. Користувачі по всьому світу все також скаржаться на проблеми, але це радше винятки. А от Фейсбук паралельно пережив кілька гучних історій, на які через глобальний збій просто звернули менше уваги. У Даркнеті, темному сегменті всесвітньої павутини, виставили на продаж базу даних, що має інформацію про 1,5 мільярда користувачів Фейсбуку. А там, зокрема, і українці. І це не тільки облікові записи, а й чутлива інформація, зокрема, номери мобільних. Фахівці кажуть, під час глобального збою начебто дані не втратилися. Тобто це не свіжий витік, їх викрили раніше. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Андрій Раман, Американське бюро телеканалу «Інтер». Уперше за 25 років Дональд Трамп не потрапив до списку найбагатших американців за версією Forbes. Журнал оцінив статки 45-го президента США у 2,5 мільярда доларів, і йому забракувало 400 мільйонів, щоб увійти до рейтингу. Водночас власник аерокосмічної компанії Blue Origin і засновник Amazon Джеф Безос у 4-й поспіль очолив перелік найзаможніших. Друге місце посів власник компаній SpaceX і Tesla Ілон Маск. Виставка новітнього медичного обладнання відкрилася в міжнародному виставковому центрі в Києві. Свої розробки представили понад 250 компаній, як вітчизняних, так і з-за кордону. Цьогоріч організатори зосередили увагу на подоланні пандемії коронавірусу, а також на онкології та трансплантації органів. А ще в межах медичної виставки відбулися до сотні тренінгів і семінарів. Зараз Міністерство охорони здоров'я створює умови, коли стає можливим впровадження самих сучасних стандартів, які використовуються в світі для надання медичної допомоги громадянам. Дуже добре, що організатори виставки приділяють увагу не лише бізнесу, а й науковій складовій. В рамках виставки Public Health відбувається багато конференцій, саме наукових. Виставка Public Health поєднує в собі не лише потужну експозицію обладнання матеріалів і технологій для медицини, лабораторії, стоматології, а і заходи цього року відбудуться в рамках виставки 104 науково-практичних заходи для фахівців різних спеціальностей. Це конгреси, конференції, майстер-класи, фахові школи. У тренді захист довкілля. Активісти перервали модний показ Луї Вітон у Парижі. На подіум разом з моделями вийшла екоактивістка. Дівчина дефілювала з банером, на якому було написано, що споживальство дорівнює вимиранню. Акція тривала недовго. Дівчину схопили охоронці і вивели із зали. Після інциденту показ мод відновили. Активісти, які влаштували акцію, виступають проти тенденції оновлювати колекції і заохочувати споживачів купувати більше. Лауреатами Нобелівської премії з хімії стали науковці Бенджамін Ліст і Девід Макмілан. Вони створили інструмент для синтезу молекул. Цей процес неможливий без каталізаторів. Довго вважали, що їх усього два види – метали і ферменти. Ліст і Макмілан відкрили третій тип – органокаталіз. Він містить кисень, азот, сірку чи фосфор, а тому не шкідливий для довкілля. А молекули, створені таким методом, можна застосовувати будь-де – від фармацевтики до виробництва сонячних батарей.
Як розвиватимуться події середи, дивіться в ефірі подробиць рівно о 20-й. Я вам дякую за увагу і побачимося завтра.